Реставраційні роботи у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж ведуться навіть під дощем. Ми виставляємо зараз ферми, які будуть основою даху, який вже не дасть можливості ні дощу, ні снігу проникати всередину палацу, зрозуміло, і дасть можливість реставраторам вже в наступному році проводити реставраційні роботи для того, щоб в майбутньому там були гарні наші виставкові зали, музейні зали. Планують реставрувати не лише стіну, котра обвалилась, а й повністю палац, та облаштувати виставкові зали. Там будуть виставкові зали, які будуть розповідати про власників фортеці, це про Синявських, про Чарторийських, і будуть розповідати про тих видатних людей, які бували в цьому замку. Це і Богдан Хмельницький, це і Тадеуш Костюшко, це і Павло Скоропадський, ну і багато-багато людей, які дотичні до історії нашого краю. Та на такі амбітні плани потрібні чималі кошти. Йдеться не про тисячі, а про суми з 6 нулями. Певну частину, а це 4 200 000 гривень, Межибіж отримав з обласної казни. Щоправда, цього замало. Історико-культурному заповіднику розраховують на закордонні гранти. Ми зараз подаємо знову на грант американського посольства, на великий грант. Ми знову будемо просити і Міністерство культури, і інші структури, які зможуть долучитися, тому що кошти необхідно великі, і зрозуміло, що тільки з одного обласного бюджету це буде замало. Якщо вдасться віднайти необхідні десятки мільйонів у національній валюті, то вже наступного року реставраційні роботи завершать. Дарина Денисенко, Юрій Чорний з Меджибожа для інформаційного випуску.